Фігури, пошкоджені пострілами, стоять під деревами, зображуючи різні буденні сцени з людського життя. Об'єднує їх одне – війна. Це одразу ж кидається у вічі. Всього у Дніпрі розташовано 12 скульптур авторства Олеся Кромпляса. Проект приурочили до Іловайської трагедії. Пройти повз ці арт-об'єкти та залишитися байдужим просто неможливо. Декілька фігур, що зображують звичайне людське побутове життя, викликають різну реакцію місцевих. Та ми запитаємо у людей, чи розуміють вони, яку мізансцену зображують ці фігури. Головна тема? Не знаю. Можливо, якась тематика військова. Якби я йшла просто так, я б не зрозуміла. Але якщо пояснювати, то да, звичайно. Тому що ми маємо знати, що у нас відбувається, діти мають знати, що відбувається, і ми маємо про це розказувати. Молодий чоловік з гітарою, що він там має? Може співати, може щось він збирається. Мені кажеться, то вже з війною щось зв'язане. Мені якось як сіре, мені не дуже подобається. Мабуть, теж не думаю, що це з війною, що це простріляні хлопці якісь молоді, мабуть, перенесено це на скульптуру. Це жахіття. Вселити дівчат, хлопців в сідирках, це атовці чи що? Когось старенького з сумочкою іде щось купити, де війна йде. Оце тільки це. Простріляна людина, жертва війни. Показати, що війна – це не іграшки, і що на війні гибнуть люди. Головна мета проекту – нагадати українцям, що на сході держави зовсім поруч, ось уже шостий рік поспіль тривають бойові дії. І якою ціною вдалося зупинити агресора. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».